Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитними. Мене звати Катерина Соляр. 15:20 маємо на годиннику і 770-ту добу нашого героїчного протистояння ворогу. І знаєте, що цікаво? Те, що, ну, по-перше, ми з вами проведемо наступні дві години разом. А по-друге, от дивіться, ми з вами продовжуємо жити. Ми продовжуємо дивитися вперед. Ми продовжуємо, і тут, певно, варто сказати, незважаючи ні на що, будувати плани, хоча би на якесь своє найближче майбутнє, на вихідні, на цей місяць принаймні, та? Ми продовжуємо відбудовуватися, ми продовжуємо робити ремонти, врешті-решт, в квартирах, привіт моїм сусідам. А вони, отам от за перебріком, продовжують жити минулим. І не тільки тим далеким СССРівським минулим, де ковбаса по 2,20 і морозиво по 50 копійок, а недалеким минулим. Ну, певно, тому що самі вони недалекі. У сенсі, вони продовжують жити інцидентом в кроку Сіті-Холі. Так, ще й досі. Я розумію, що вам ця тема вже трохи набридла, але наберіться трошечки терпіння. Хоча при цьому, знаєте, от вони нібито продовжують жити та тими самими темами, продовжують жити кроку Сіті і так далі. Але при цьому я вам скажу, що сцена, на якій мав виступати гурт, на концерт, якого прийшли люди, вона була засипана піском наступного дня. Тобто слідчі дії на тому завершилися в той самий день, ну або ж на наступний. Вже зараз на федеральних каналах ніхто навіть не згадує про той інцидент. Та що там на федеральних каналах? Путін про цей інцидент, в принципі, не згадує. На порядку денному, я подивилася, що в нього на порядку денному. На порядку денному в нього, щоб ви розуміли, Дід Мороз. І хай вас не дивує, що, власне, літо на носі. Та, треба, щоб Дід Мороз на Росії работал круглий год. Бо це приносить гроші державному бюджету Росії. Діти їздять до Діда Мороза. Дід Мороз їм дарить якісь там подарки, які, відповідно, привезли з собою батьки. Відвідують резиденцію, значить, внутрішній туризм росте. Значить, відповідно, Дід Мороз на Росії має працювати круглий год. І Путін ще зустрічається з якимись актрисами. Не знаю, чи то театр, чи то кіно, а можливо, не так і важливо. А його стадо баранів йде подихати. Чому? Або ж правильніше буде спитати, за що? За Крокус Сіті Холл. Лоб рука тут мала би бути. В крайней точке выбора было событие в Крокус-Сити, вот этот теракт. И я понимаю, что у меня семья, дети, и чтобы вот это все не дошло до моей семьи, я решил пойти на контракт. Моя семья меня поддержала. Хорошо, молодці. Тобто, виходить так, знаєте, каже сім'я, дивіться, в Крокус-Сіті-Холі мало загинуло, сходи ще ти і помри там в Україні. Тому що, якщо ти сходиш і помреш, відповідно, ми, звісно, тут поуневаємо за тобою, але недовго. Тому що нам видадуть, не знаю, якусь зв'язочку дров, можливо, відбудують туалет, можливо, ще якісь бонус-плюси, можливо, дитину звозять врешті-решт до Діда Мороза. Ну, да, не 31 грудня, але якогось там червня, липня, серпня. Яка різниця? Головне, що Дід Мороза побачить десь там на території Валдая. Тим не менше, в Росії, кажуть, побільшало охочих загинути в Україні на тлі саме теракту в Крокус-Сіті-Холл. Каже так Міністерство оборони Росії. Значить, там повідомляють, що з початку року понад 100 тисяч осіб підписали відповідні контракти для того, щоб пойти і здохнуть. Близько 16 тисяч зробили це лише за останні 10 днів, тобто одразу після події в Подмосков'ї. Я думаю, що вони не тільки сцену засипали піском там, в Крокус-Сіті-Холі, вони відразу ще й, знаєте, мобільний пункт там на порогі Крокус-Сіті-Холла поставили. Ну, щоб всі, хто приходив і питав, а ви не бачили тут моїх, відразу записували свої дані, відразу получали повісточку. Ну, щоб дарма не ходили по кілька разів. І якщо ви забули, то я вам напам'ятаю, що Росія офіційно устами ротом Путіна звинуватила Україну в цьому самому теракті. Але є проблема. Про те, що таке можливе саме з боку ІДІЛ, таке в сенсі теракт,
повідомляли Росії і попереджали Росію незадовго до теракту не лише американці, а й, на секундочку, Іран. Іран попереджав Росію про загрозу безпеки напередодні теракту в Крокус-Сіті-Холі. Чомусь Україну звинуватили в тому, чомусь Штати в тому звинуватили, а Іран виявився якось не при ділах. Звідки в нього така інформація? Путіна чомусь не хвилює взагалі. Про це пише Reuters із посиланням на відповідні джерела. І до того ж Тегеран отримав дані про можливу велику терористичну атаку всередині Росії. Від заарештованих за підозрою в терактах в Ірані, в яких загинуло тоді близько 100 людей, інформацію про підготовку зібрали під час допитів, і серед затриманих був командир підрозділу афганського крила «Ісламська держава» Харасан. Тегеран все це надав Москві дані без конкретних подробиць, але зазначив, що атаку готує і діл. Крива руська логіка. Російська, перепрошую. Я не знаю, чи там залишилися русські на території цієї держави. На цьому в мене, в принципі, все. А ні, не все. Знову, от я не знаю, я не заспокоююся. Тобто не за НПЗ знищені, до яких долітають безпілотники, не за Бєлгород, не за стиралки і утюги. І навіть не за Алабугу, за Крокус. Хоча мені, знову ж таки, здається, така моя суб'єктивна думка, називайте її так, що це, знову ж таки, не більше, ніж російське ПСО. А Росія просто із кожи вон лезять, намагається показати, що в неї багато охочих піти і здохнуть. При цьому робить все, щоб, наприклад, показати, що в Україні це проблема номер один. Дивіться, я зараз не хочу применшувати взагалі питання ротації мобілізацій, але і не хочу, щоб ви велися на вкиди російської пропаганди, бо це щось, знаєте, про повагу до себе. Себе я поважаю, закликаю поважати себе і вас. Тому, про що я? Росіяни зняли відео з професійними акторами для підриву мобілізації в Україні. Відео показати ми не можемо, але я сподіваюся, що кілька кадрів ви зможете звідти побачити. Так от, значить, в тому самому відео знялися російські професійні актори. Одному 26 років, звати його Максим Громов, він з Тюмені. Другому 31, Олександр Панов, він із Ярославля. Так от, за інформацією військових аналітиків, цей пропагандистський ролик просто вирізняється особливою, високою, ну, не тільки якістю, а ще й вартістю і кінематографічністю, витонченістю, що свідчить про те, що він є продуктом узгодженої і добре забезпеченої ресурсами інформаційної операції. Я ще раз наголошую на тому, що ні на звичайну, ні на інформаційну війну росіянці грошей ніколи не жаліли. Ви знаєте про це. На школи жаліли, на дитячі садочки жаліли, на лікарні жаліли, на дороги, на газифікацію, на житловий фонд, на заміну труб, загалом на реформу ЖКХ. Так, грошей, денег нет, казав ще свого часу Дмитрій Медведєв. А на війну і інформаційну кампанію завжди є. Завжди. Скільки їм за то заплатили, от цим от двоїм, вони, звісно ж, не кажуть, але Кремль раніше, я нагадаю, також використовував високовартісні пропагандистські відео як частину централізовано керованих інформаційних операцій. Характеристики цього останнього відео свідчать про те, що воно підтримує набагато ширші зусилля Кремля, спрямовані на підрив довіри українців до уряду, підрив українських мобілізаційних зусиль і підбурювання до внутрішнього невдоволення. Ідею Майдана 3 вони не покинули, вони її намагаються далі нести в маси. Навіть переназвати по-іншому вони її не спромоглися. От така у них
Скудненька фантазія. А загалом цей ролик, він в принципі побудований на протиставленні двох вигаданих молодих людей, тобто двох світів. У відео показано, що начебто там перший персонаж веде розкішне життя, літає на бізнес-джеті, відвідує швейцарські Альпи, проводить час з вродливими дівчатами, звісно ж вживає алкоголь і звісно ж вживає наркотики. Куди без них? Це була не Росія. Хоча, певно, тут для повноти картини треба було ще зняти, що він не час з дівчатами проводить, а відповідно проводить час з хлопцями. Тоді б це була така, знаєте, от прямо ісконна російська ідея. А інший, значить, в цей самий час знаходиться на фронті, де під час бою отримує поранення. І я відчуваю, як зараз по ту сторону екранів, ви скажете, а що це не так? А я вам скажу ні. Тому що на фронті з української сторони знаходяться власники бізнесу, мільйонери, айтішники, науковці, письменники, актори театру і кіно, музиканти, люди абсолютно різних професій, які замість того, щоб тикати пальцем і казати, а чого він не йде, сказали, а хто, якщо не я? Чому хтось за мене має захищати мою родину, мою землю, мене врешті-решт? А той, хто зробив інший вибір, та такі теж є. Нехай це залишається виключно на його совісті. Нехай йому з цим жити. Виживати, існувати. Можливо, не в Україні, можливо, в іншому світі. Йому загалом за це відповідати. Сказали ті, хто зараз боронять, продовжують боронити нашу країну. Ну, от про те, що Росія готує мобілізацію щонайменше 300 тисяч військових до 1 червня, про це вже повідомив власне, президент України Володимир Зеленський на прес-конференції в Києві він це зробив сьогодні. Також президент сказав, що мобілізувати 500 тисяч українців, та цифра, яка називалася не так давно, не потрібно. Проте він не готовий назвати точну кількість, скільки потрібно мобілізувати зараз. Крім того, президент України відповів на засудження ООН щодо ударів, зокрема, по Татарстану. Бачите, Росію не хвилюють ці удари. Російське народонаселення ці удари не хвилюють. А ООН хвилюють. ООН різко засудило всі ці удари. Ну і далі буде цитата. Каже, мені здається, для того, щоб кінець кінцем зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла і, власне, без води, треба, напевно, людям приїжджати дивитися, а потім, щоб засуджувати або не засуджувати, обирати якусь свою позицію. Росія, окрім сили, в принципі, нічого не розуміє. Ми про це говоримо доволі давно. І ця наша позиція, знову ж таки, вона, знаєте, 2 роки вже існує. Ми від неї не відмовляємося і продовжуємо її підтримувати і пропагувати в тому світі. Так от, також, якщо вже заговорили про мобілізацію, ще один доказ, чому Росія на цій темі зараз активно спекулює. Бо, як кажуть аналітики Інституту вивчення війни, дивіться, зниження мобілізаційного віку в Україні з 27 до 25 років, воно, звісно, допоможе українській армії відновитися, реконструювати існуючі підрозділи, створити нові підрозділи. Так, але щоб належно озброїти всіх мобілізованих військовослужбовців, нам потрібна західна допомога. І тут ось ці тривалі дебати в Сполучених Штатах щодо військової допомоги Україні і затримки в наданні західної допомоги, вони грають просто ключову роль, бо, власне, можуть вплинути на швидкість, з якою Україна зможе відновити деградовані і створити нові підрозділи. Знову ми наголошуємо на тому, що ми потребуємо цієї західної допомоги. Та Франція намагається там допомогти нам своїми ресурсами, дістають щось по амбарам, по сусекам. Німеччина зі своєї сторони каже, там, допоможемо, чим можемо. В той же час там Чехія намагається максимально зараз зібрати для нас з вами боєприпаси і робить це також за допомогою різних країн. Так, але при цьому ми продовжуємо говорити про те, що Сполучені Штати Америки в цьому плані ніхто не може замінити. Навіть ось ці там снаряди з Німеччини, тому що ми розуміємо прекрасно, що
Як не крути, а Сполучені Штати Америки – наш найбільший ключовий партнер, не тільки наш. Хоч, бачите, в Європі вже починають говорити про те, що, напевно, треба відкривати більше підприємств оборонних в самій Європі, тому що перспективи виборів, тому що Трамп може знову очолити Сполучені Штати, а значить, допомоги нам всім чекати дуже і дуже довго. І тут не лише про Україну, а, в принципі, про Європу. Давайте долучаємо до нашого ефіру громадського діяча, голову благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок з нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю. Мерзаєм, вітаю вас, друзі, слава Україні. І героям нашим слава, і смерть тим клятим ворогам. Пане Валерію, я дивлюся, що нова тенденція намальовується на території Росії, або ж не нова. Президент України говорить про те, що Путін, власне, робив ставку і продовжує її робити на нову мобілізацію, і, скоріш за все, найближчим часом вони будуть намагатися зібрати 300 тисяч народонаселення, яке піде воювати. При цьому вони чомусь показують ролики, що більше охочих підписати контракт саме після теракту в Крокус-Сіті-Холі. Мені здається, що це трошечки іпсо, але тут у вас питаю, якої ви про це думки. При цьому вони продовжують знімати відеоролики і показувати, що велика мобілізаційна проблема в Україні. Я не приховую або ж не намагаюся прикрасити цю тему і сказати, що у нас такої проблеми немає. Але чому саме цю тему для спекуляцій обирає Росія? Дякую за запитання. Мені, як мені здається, очевидним. Та хоча не лише цю, теми різні. І мобілізація, і дискредитація Заходу в питанні допомоги Україні. Тем багато. Вони їх активно підхоплюють. Треба віддати тут належне. Дійсно, Росія в інформаційному полі завжди працювала дуже ефективно. Просто неймовірно. І цьому треба у ворога повчитися і брати на озброєння і відповідним чином діяти. Є певні вже такі проекти в Україні, які там фонять на території Росії, як же той же ж там здайся в полон або ще щось там, залишиться живим. Але цього замало. Це так, що стосується інформаційної політики, але що стосується мобілізації. Заявляти можна все, що завгодно про на Росії, про там 300 тисяч і таке інше, але ми маємо розуміти, за рахунок чого це відбувається, за рахунок чого вдається це робити Путін. І команді його. Бо за великим то рахунком типової мобілізації, як такої, на Росії немає. Я не відкриваю зараз секрет, а про це багато хто знає, що абсолютна більшість тих, хто воює зараз на боці путінського режиму в Україні, це контрактники, які воюють за величезні гроші. Під різними приводами, там, боржників, в банках, ті, хто має платити аліменти і таке інше, їх там підтягують з депресивних регіонів. Але на Росії є величезна демографічна катастрофа, навіть не криза. Це не я придумав, це ствердження такого собі там отця Кирила, патріарха всієї Русі, який очолює так звану Російську православну церкву. Чому так звану? Бо то не церква, бо вони пропагують війну. Церква не може пропагувати війну. Він стверджує, це його цитата, вона прописана у відповідному документі, який був ухвалений минулого тижня на з'їзді церков російських, і там написано, що Росія, бо Русь – це наша назва, так, це українська назва Русь, це вони в нас і забрали свого часу. Росія має піклуватися про багатодітні сімей, вона має їх заохочувати. Там стоїть величезна проблема, аби збільшувати популяцію саме росіян. Так, їх має бути більше, якщо, наприклад, там ти маєш троє дітей, тобі скасують 50% іпотеки, четверо, то 75%, якщо п'ятеро, то 100% іпотеки скасують. Це буде стимулювати народжуваність Росії для того, щоб поповнювати в майбутньому мобілізаційний ресурс. А зараз всі ці мобілізаційні плани виконуються за рахунок контрактів тих, хто кого завербовують з країн півдня до Росії, таких чимало. Далі, це мігрантів, які переїхали до Росії, їх також як контрактників завербовують, і тих, хто отримав російське громадянство. І звісно, що терористичний акт, який був Крокус Сіті Холл, що, власне, ви, пані Катю, ви розпочали запитання, він є сьогодні приводом для того, щоб показати, що це стало нібито мотивацією для росіян йти воювати, бо, мовляв, Україна організувала цей терористичний акт і підтримала, там уже різні зараз гуляють теорії. І ніхто не буде говорити про те, що це там робиться в правосовому порядку. Де рейди по столицях, в Москві, в Санкт-Петербурзі, в інших великих містах, де виявляють росіян, громадян Росії, які схожі на
національності, народності Центральної Азії. Перевіряючи їх документи, становить, можуть бути вони чи ні, рейди по гуртожитках і таке інше. І це показує якраз мобілізацію підтримки такої політики росіянами, про що говорить Кирил. Так, у цьому документі, тому що це все комплексні заходи. Мовляв, дивіться ж, ну всі ж мають захищати руський мір від там тероризму, який сіє Україна, як виявляється, на території Росії, бо це ж не вони на нас напали. І ця вся ідеологічна машина працює. І росіяни це сприймають, вони це з'їдають. Ну дійсно, їм же ж цікаво, що, до прикладу, 3,5 мільйони таджиків проживає на території Росії, більшість у Москві. Нехай вони йдуть воювати і помирати за руських, а не самі вони. Це зручно. І часто густо будуть випадки, коли просто-напросто не по контракту, а і так мобілізують. Паспорт є, іди служи там за 3 рубля, і в тебе все буде дуже добре. І це все працює. І дійсно, але, друзі, треба зважити на те, що Путіну, можливо, вдасться там мобілізувати 300 тисяч додатково. Втім, треба розуміти, за рахунок чого це робиться. Скільки в них вистачить мобілізаційного ресурсу, бо коли говорять, що він нескінчений, ні, він скінчений. Росія визнає цю проблему на рівні офіційному, бо коли про це говорить російська церква, то це ну такий серйозний сигнал і безпосередньо для самої російської влади. Звісно, реакція буде на цей документ. Звісно, вони будуть ухвалювати відповідні документи, бо одне поточнення зроблю. Цей стратегічний план, який розробляла російська православна церква, він адресований законодавчій та виконавчій владі на Росії, аби вони керувалися такими принципами у підготовці законопроєктів з метою збільшення мобілізаційного ресурсу, посилення військово-промислового комплексу і так далі. І росіяни, це дійсно, ще раз наголошую, вони з'їдають, вони легко приймають. Вони вірять на слово Путіну, вірять на слово очільникам Кремля, які здійснюють таку політику. Але є одна серйозна проблема зараз у Кремлі. Про неї варто говорити, тому що ця вся історія із терористичним актом Кроку з Сіті Холі, вона обростає все новими подробицями. Частина експертів, політиків в публічній площині говорить про те, що це справа рук ФСБ, але сьогодні у «Вашингтон-Пост» вийшов один цікавий матеріал на підтвердження матеріалу, який вийшов два дні у виданні Reuters, що цю терористичну атаку спецслужби Росії фактично упустили. Свідомо чи ні, це також питання. Але сьогодні «Вашингтон-Пост» говорить про те, що США конкретно повідомили, в якому місці має відбутися цей терористичний акт ще 6 березня. Вони це сказали. В цій частині дуже цікавим був коментар Піскова. Коли його запитали про те, що як це так сталося, він каже, це не питання Кремля, це питання спецслужб Росії. Що це означає? Політична частина еліти Росії відмежовується від еліти спецслужб. Бо дійсно спецслужби відіграють дуже велику роль у житті Росії, в організації там взагалі всіх процесів. Тобто вони, відмежовуючись, перекладають відповідальність на. Тепер будуть наслідки відповідні, що можуть вилитися у відставку Бортнікова або когось іншого. Патрушев сьогодні не випадково зробив знову заяву, що ні, це українці зробили. Але ж не всі ж ідіоти у Кремлі. Вони хоті терористи, але ж не ідіоти. Я маю на увазі в розумовому плані. Вони розуміють, що цей витік інформації він стане все більше. Треба або перебивати сигнали на Росії, доказувати, що це вчинили українці. Це до певної міри вдасться. Але ж в умовах цифровізації світу, коли інформацію легко читати, то будуть ті, хто розумітиме, що це стане серйозним, може стати серйозним приводом для дестабілізації на самій Росії. Коли це, власне, відбудеться? Зараз прогнозувати важко. Але нам потрібно підтримувати цей сигнал. Тому що, до прикладу, там ваш канал з титрами дивляться росіяни. Вони повинні чути, що ФСБ Російської Федерації знало про цей терористичний акт. Їм повідомляли, де, навіть в якому місці це відбудеться. І або вони це вчинили з власної халатності, або зробили свідомо, що не знімає відповідальності з них ні в першому, ні в другому випадку. І росіяни мають розуміти, хто відповідальний за вчинення цього терористичного акту. Я не передбачаю, що вони завтра вийдуть на вулиці і будуть там, знаєте, зносити Патрушева і Бортнікова. Ні. Але вони повинні про це знати. Вони повинні розуміти, що Путін їх не просто вбиває там на території України. Ну там зараз історія така, ще раз наголошую. В основному контрактники – це соціально нестабільне населення, яке має купу проблем, борги і таке інше.
але їх тут навіть на Росії вбивають для того, щоб вбивати далі в Україні. Звісно, це навряд чи там зайде швидко, да, в голови мізки росіян, які в 25 років пропаганді проживають, але вода й камінь точить, і це треба робити, тому що інформаційну боротьбу, інформаційну війну ніхто не скасовував. Бо ви ж слушно зауважуєте, що росіяни там штампують якісь ролики про провал мобілізації, таке інше, свого ж під носом не видно, а розповідають, як все погано в Україні, дестабілізуючи ситуацію всередині нашої країни. Бачите, так якось виходить, що знову-таки вони в вирішенні своїх внутрішніх питань, ділячи між собою владу, дійшли до того, що знову-таки страждають, як там, ну я не знаю, чи є такі, але безневинні люди на території Росії. Ну от при цьому звинувачують чомусь Україну. При тому Україна каже, дивіться, якщо би ви спитали, хто бив по Алабугі, це ми. Вони кажуть, ні. Це, певно, прилетіло десь з Казахстану, тому що ну, від України навряд чи прилетіло. Стільки пролетів дрон, такого бути не може. Україна каже, ми не маємо нічого до вашого цього хола Крокус-Сіті, тому ну, давайте розбирайтеся там самі, хто то, що то, як ви прозівали. Вони кажуть, ні-ні-ні, це точно не іділ. Це точно Україна. При цьому Росія, так розумію, на цій темі намагалася об'єднати світ для того, щоб боротися спільно з тероризмом і виступати вже не як країна-агресор, а як постраждавша країна від теракту. І світ сказав, та ну ні, щось тут якось, певно, не зовсім ладиться, давайте трохи почекаємо, не будемо боротися з вами з тероризмом, тому що щось ви самі на терористів дуже схожі. Але при цьому виходить ООН і каже, засуджуємо удари по російських НПЗ. Організація об'єднаних нулів. Я це сьогодні побачив у свого колеги Ігоря Чаленка, такий коментар, він вмикається до вас в ефір, не хочу привласнювати собі, але дуже влучно. Реально організація об'єднаних нулів, ООН. Тому тут додати складно чогось, і дякую Ігорю, якщо він дивиться за таке влучне коментування цієї організації. Мене, ну, відверто кажучи, черговий раз вразив цей коментар, що вони там почали розповідати, що Україна не має права атакувати цивільний об'єкт. Ми не атакували цивільні об'єкти, ми атакували військовий. А те, що вони використовували систему РЕП і збили з курсу наш безпілотник, ну це їхня проблема. Треба було не чіпати, він би прилетів, би знищив би військовий об'єкт, не було проблем. Тоді б Організація Об'єднаних Націй не робила відповідних заяв. Тому ООН ми рекомендуємо, ну принаймні хотілося б, щоб влада зробила такий коментар, ну Зеленський з цього приводу робив свій притомний коментар абсолютно. Я говорив, приїдьте в Харків, подивіться, хто по кому б'є, тоді будете розповідати. І вони порадили, мають порадити російському військовому політичному керівництву не використовувати системи протиповітряної оборони для збиття безпілотників українських, які летять по військових об'єктах. Тим паче, одна із ракет систем ППО, це те, що я бачив сьогодні в мережі, не знаю, наскільки точно, але саме влучила по одному із об'єктів на території цієї Єлабуги, чи Алабуги, як вона там називає, прости господи. Тому дійсно тут ну, ООН не проявила якогось там іншого бачення. І саме от сьогодні дуже, знаєте, хотілося б згадати в історичному вимірі цей день, бо 4 квітня 49-го року був підписаний Північно-Атлантичний договір про співпрацю низькоєвропейських країн на тлі безпорадності Організації Об'єднаних Націй, яка не могла вирішити питання збереження миру на тлі загроз, які йшли від Росії, яка постійно, перепрошую, ну, Радянського Союзу, Росії, воно, в принципі, одне й те саме, не змінилось, тільки назва змінилася, які постійно використовували своє право вето в Організації Радбезі ООН для ухвалення рішень, які стосували стабільності миру. І вимушені були і Сполучені Штати Америки, і Британія, і Франція, і інші країни, і Португалія, саме ну, об'єднатися довкола саме такої ідеї стримування агресії Радянського Союзу. Це відбулося сьогодні. Тоді ООН була нездарна, і сьогодні вона нездарна, тому нас обурює, але ну, ми ж бачимо, що ООН не впливає ніяк на цю історію. Тут інше, знаєте, як зараз НАТО буде поводитися, тому що воно стоїть перед серйозними викликами, саме адекватної реакції на ці терористичні дії, які вчиняє Росія в Україні. На жаль, я поки що ну, не готовий сказати, що відповідь і реакція Північно-Атлантичного альянсу є адекватною, тобто ну симетричною, або вона рішуча, вдала. НАТО переживає серйозну кризу.
вона з нею працює. Я не можу зараз заперечити, що є поступальні кроки в цьому сенсі. Є. Сьогодні відбувається саме засідання міністрів, таке зібрання в Брюсселі очільників закордонних відомств країн-членів НАТО, в тому числі там присутні і Кулеба, говорять про багато питань, які стосуються безпеки і України, війни в Україні, і безпеки Європейського Союзу, Європи загалом. Ну і навіть ідея з перебранням головування над військовим об'єднанням «Рамштайн» якраз засвідчує, що проблеми є. З ними потрібно працювати, над ними працювати. І ООН в цій частині своєю заявою просто підтверджує необхідність посилення Північно-Атлантичного альянсу. Я сподіваюся, що очільники країн НАТО відповідним чином будуть діяти. Ну, принаймні, будемо дивитися, що вони там ухвалять до кінця завтрашнього дня, оскільки там два дні працює це зібрання. А що стосується саме оцінок організації ООН, ну, це черговий привід для мене і для всіх лідерів країн задуматися. Чи може ООН залишатися такою структурою, як вона нині є? Ініціатива Сполучених Штатів Америки про реорганізацію Радбезу, яка була озвучена на асамблеї у вересні, якщо не помиляюся, і Джозефом Байденом, і Зеленський підтримав, ну, поки що залишилася просто на словах, навіть не на папері. Нічого в цьому плані не було змінено. І якщо в такій парадигмі буде діяти ООН і далі, ну, мені шкода, її просто чекає доля Ліги Націй. І тут ще одна цікава новина з те, з чого ми розпочинали з вами, з демографічної кризи на території Росії. У 23-му році держави-члени ЄС... Катастрофи. Це цитата Кирила. Я хотів би, щоб ми на цьому наголошували. Я перепрошую, переб'ю. Ми повинні зараз донести всьому світу, що в Росії демографічна катастрофа. Вона поповнює населення виключно за рахунок міграції за кордону. В них народжуваність, там, якщо брати коефіцієнт на кожну сім'ю, менше, ніж 0,5. У той час, коли у мусульман 3. Ну, це просто... Я перепрошую, що перебилась. Дякую, будь ласка. Я от якраз до цієї ж теми, до цієї катастрофи. Дивіться, глави або ж держави-члени ЄС намагаються зараз робити все максимально для того, щоб цю катастрофу подолати. Наприклад, у 23-му році держави-члени ЄС видали громадянам РФ понад 7 тисяч приписів з вимогою залишити територію Союзу, що на третину більше, ніж роком раніше. Відповідно, залишити ЄС... Найбільше громадян Росії попросила Німеччина, 2000 людей звідти попросили виїхати. Протягом року показник зріс ще більше. У 22-му році розпорядження залишити країну отримали 785 росіян. От вони, відповідно, бачите, повертаються на свою рідну землю. Виходить так. Відновлювати демографічний статус. Це не проблема. Країни. Ця кількість, яку ви назвали, вона ніяк не допоможе вирішити цю саме демографічну катастрофу на Росії. Це мізер, абсолютно. А те, що відтік росіян з Росії величезний, він обчислюється мільйонами. Реально мільйонами. Це не тисяча, не 10 навіть тисяч. А те, якщо ті громадяни Росії, стосовно яких ухвалено рішення про депортацію, воно сприятиме це рішення для стабілізації ситуації в Європі, я таке рішення лише вітаю. Тому що, вибачте, але сумасшедших, які з прапорами Росії бігають і розповідають, що ніхто Україну не бомбить, по Європі таких бігає чимало. Я добре пригадую, мабуть, 22-й рік чи 23-й, зараз не пам'ятаю вже, коли на 9 мая, ну бо по-іншому сказати не можу, у Німеччині проходила ціла акція, коли там до танка приносили квіти, гвоздики, росіяни розповідали і так далі. Є вже це так. Ну, тобто їхні сограждані гинуть на Україні, як вони люблять, за якесь святе діло, і вони про це розповідають в Європі. Це серйозно дестабілізує Європу. Ми повинні мати сьогодні єдину Європу, яка не вагається в питаннях, допомагати чи ні. От сьогоднішній матеріал у Вашингтон-Пост стосовно таємної розмови, ну, не те, що таємної, але розмови і Макрона із Шольцем і Байденом якраз засвідчує, що це питання єдності Європи і світу загалом у протистоянні Росії, воно актуальне як ніколи. А от такі елементи, які перебувають на території Європи, підпільна діяльність системи Медведчука, які займаються підкупом європарламентарів, лобіюванням російських інтересів серед політиків у Європі, фінансування тих же партій, там альтернатива для Німеччини або Марі Ле Пен і інших Фіцо, Орбан, це є проблема, тому треба вичищати ці авдії і стані в Європі і збирати це все лайно і відправляти до Росії, бо воно їм шкодить.
Його це не мільйони, реально не мільйони. Це нехай там і 10 тисяч, але краще їх забрати дійсно до Росії. Вони не повинні підривати стабільність Європи, бо знаєте, це толерування, воно часто густо грає злий жарт із ними. Це особисто моя позиція, можливо, хтось не розділяє, але ще раз наголошу, це ніяк не виправить кризу демографічну, катастрофу, перепрошую, не себе навіть поправлю, на Росії. Вона є присутня, і нам треба підтримувати цей сигнал. Дякую. Информация, будто США предупреждали РФ о подготовке теракта в Крокусе, не соответствует действительности. ТАСС со ссылкой на дипломатический источник. Тобто те, що Сполучені Штати і інші дипломатичні установи в один голос кричали про те, що, будь ласка, люди, якщо ви знаходитеся на території Росії, не ходіть на масові заходи в такий-то період, тому що там щось назріває, це, відповідно, було глуха баба не чує 9 чи 10. Тобто незрозуміло було, що щось готується на території Росії. Не чули, не знають, вообще були, кажуть, не в курсі. Ну і, до речі, тільки за цей березень російські терористи застосували проти України понад 400 ракет. Різних типів, понад 600 шахедів і понад 3 тисячі керованих авіабомб. Це, знову ж таки, якби ООН раптом хотіли би висловити свою стурбованість, занепокоєність ударами Росії по території України, то можна це зробити щонайменше 400 разів, тому що саме стільки різних типів ракет було використано лише в березні. 600 разів до того додаємо, тому що саме стільки було використано шахедів, і навряд чи вони теж летіли по військових цілях, і ще 3 тисячі керованих авіабомб. Туди можемо додати до тих самих занепокоєнь. Виходить близько 4 тисяч. Я думаю, в принципі, достатньо буде для України за березень місяць. Так, абсолютно. Чергове підтвердження. Те, що я згадував коментар Піскова, що це там питання спецслужб, і там ТАСС зробив заяву, що це не відповідає дійсності, це ще свідчить про те, що спецслужби поки що контролюють засоби масової інформації, які можуть подавати повідомлення про них у привабливому світлі. Ну, мовляв, Америка бреше. Ну, це ж зручно. На Росії завжди була Америка бреше. Але тоді хай пояснить, чому це Іран бреше. Ну, Іран же теж збрехав. Це ж їхні, фактично, подєльнички, які допомагають їм вбивати українців. Ну, тут трішки не зростається. Тому нічого, нехай собі говорять. Я думаю, що це не настільки зараз критично для нас. Просто єдине, що ми маємо бути суголосні у тому плані, що дійсно на Росії спецслужби або свідомо пішли на цю саме на цей терористичний акт, тобто допустили його, або ж вони просто-напросто знівелювали повідомленнями, що в одному і іншому випадку не знімає з них відповідальності. Тому ті, хто слухає росіян, знаєте, що це саме так і є. І американці не брешуть, брешуть швидше вам в Кремлі. Найцікавіше, що, я думаю, ще кілька днів відійде до того, що Сполучені Штати взагалі розкриють документи, якими вони попереджали Росію про потенційну загрозу. Тому що Вашингтон-Пост пише про те, що... Так теж буде фейк. Ну, та-та. Бо Вашингтон-Пост пише про те, що США не тільки попереджали, а говорили конкретно, що Крокус Сіті Холл був потенційною мішенню для терористів. І що там був високий ступінь конкретизації даних, підкреслили впевненість у цьому Вашингтоні, що саме ІДІЛ готував напад на цей концертний центр. І, відповідно, попереджали про це ще 6 березня, 22 березня все сталося, як сталося. Як люблять казати на території Росії, случилось то, що случилось. Ну, відповідно, бачимо, що інформація була максимально проігнорована. Ну, та й таке. Кожного на те, як то кажуть, своя правда або ж її відсутність, тому що кожного разу, коли Росія відкриває рота, правди звідти точно ждати не доводиться. Пане Валерію, я дякую вам. Взаєм. Тепер буду конкретно використовувати, що там демографічна криза, а не проблема демографічна. Ну, відповідно, катастрофа, а не криза. Слухайте, запишу. Катастрофа. Дивіться, записала. Це ж цитата. Пані Каті, це цитата Кирила, я Кирила, не думаю. Да. Не можна виривати слів з контексту, тому запишемо катастрофа. Пане Валерію, до наступних зустрічей в ефірі вам скажу. Та. Да, дякую. Валерій Кличок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку цієї години. Про катастрофу і не лише демографічно будемо говорити ще наступної з вами години, тому що кожного дня, воно, бачите, з'являється ще більше подробиць, зокрема, про Крокус Сіті Холл. І не тільки. Про те, для чого ведуться інформаційні атаки
російських пропагандистів і хто та скільки на тому заробляє. Розкажу вже наступної години. Далеко не розходьтесь.